Всім привіт! Сьогодні у нас огляд нової пам'ятної обігової монети номіналом 10 гривень. Ця монета присвячена силам підтримки Збройних сил України і на реверсі має зображення емблеми сил підтримки ЗСУ. По колу напис «Сили підтримки ЗСУ» завжди поруч. Емблема являє собою схрещені меч та булаву і чотири руки, які підтримують одна одну. Монети реалізовувались в ролах по 25 штук. Ось такий рол, теж з логотипом сил підтримки ЗСУ, 25 штук, 250 гривень. Внизу дата упаковки ролу, 2 травня 2023 року. Вгорі напис «Сили підтримки ЗСУ». Банкнотно-монетний двір, НБУ, обігова пам'ятна монета. Аверс монети звичайний, як і у попередніх монет номіналом 10 гривень. Вгорі малий державний герб України, по колу стилізований орнамент. Під гербом напис «Україна». В центрі напис номіналу 10 і напис «Гривень» напівколом внизу. Нижчий рік карбування 2023. Попередня обігова пам'ятна монета Сили територіальної оборони теж випускалась в ролах, але роли були по 40 монет і мали голографічну наліпку. Вартість ролу була 560 гривень, тобто плюс 160 гривень до номіналу. Рол нових монет коштує 423 гривні, тобто на 173 гривні дорожче номіналу. І навіть якоїсь наліпки немає, трошки розчарований. Ну хоч принт емблеми зробили. Це рол для колекціонерів, а також вже є звичайні роли цих монет по 40 штук за 400 гривень. Мені здається, могли б і дешевше зробити. В липні вийде нова обігова монета ППО «Надійний щит України». А в листопаді обігова монета присвячена Антонівському мосту в Херсоні. Цікаво, в якому форматі їх будуть випускати. По 40 чи по 25 монет, чи може ще щось вигадають. Може тепер будуть по 25 монет, як і роли євро, наприклад. Загальний огляд на всі монети, присвячені Збройним силам України, я вже робив. Посилання на нього залишу в описі до відео. Чи збираєте ви пам'ятні монети, присвячені ЗСУ? Як вам формат пам'ятних обігових монет? Мені подобається, здається, такого не вистачало. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.